Сьогодні відбулась позачергова сесія Хмельницької міської ради. Які питання вирішували? 11 днів після обстрілу у Хмельницькому районі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. У Хмельницькому розпочали підготовку до початку купального сезону. Скільки на це витратять коштів з міського бюджету? Земельні та освітні питання розглянули депутати Хмельницької міської ради на позачерговій сесії, розповідає міський голова Олександр Семчишин. За його словами, на сесії ухвалили рішення передати низку земельних ділянок релігійним громадам, які пройшли процедуру реєстрації, змінили статут, конфесійну приналежність і мають відповідні документи. Це стосується земельних ділянок по вулиці Проспекова, 41, мікрорайоні Лезнева, по вулиці Вайсера, 15, по вулиці Шукевич, 11/2, мікрорайон Речани. Внесли проєкт рішення про поділ земельної ділянки на вулиці Володимирській, 113, де розташований собор кафедральний. Земельна ділянка буде поділена з подальшою передачею під релігійну споруду новоствореній громаді, яка так само пройшла всі юридичні процедури. Одну з земельних ділянок по вулиці Івана Франка, а там було дві земельні ділянки, де ми припиняли право постійного користування, ми передали в постійне користування військовій частині А-1788. По іншій земельній ділянці ми готуємо проєкт рішення і передамо її релігійній громаді, яка зараз завершує процес, юридичний процес оформлення всіх юридичних документів. Зі слів голови, депутати підтримали трансформацію закладів загальної середньої освіти на 23-27 роки, пов'язані з реформою. З 1 вересня 2023 року наші навчальні заклади будуть функціонувати в інших умовах, відповідно до реформи, яку проводить держава, з врахуванням усіх критеріїв, які напрацьовувались фактично впродовж останнього року. Ця реформа, вона проводиться однозначно в інтересах дитини, однозначно в інтересах учня. Вона однозначно в найближчій перспективі посилить базовий компонент загальної середньої освіти, дасть можливість, по суті, мінімізувати, можливо, ліквідувати так зване репетиторство. Жителя одного із сіл Хмельницького району Сергія наша знімальна група застала за роботою на покрівлі. Чоловік прибивав новий шифер на даху будинку. Каже, будинок зазнав чимало пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу 13 травня. Двері були пошкоджені, криша була пошкоджена, вікна, потолки, багато було пошкоджено. Не тільки в мене, і в сусідів, всіх. Але поки стараємося все зробити. Возобновити. Головне, що всі живі, а це не все ерунда. На момент вибухів жителька села Світлана разом із сім'єю були у будинку. Діти почули за огонь. Мене розбудили. Було як землетрус, а потім вибухи. Забрали дитину з невісткою, а ми бігли. Шифер, покрівля була пошкоджена, потолки в хаті, віранда, вікна повибивало, двері. Аби ліквідувати пошкодження, каже жінка, громада допомогла із будівельними матеріалами. Шифер нам, сільська ОТГ нам помогли, дали шифер, перекрили хату, доски самі купили, цвяхи дали, ОТГ, USB. Написали на селищну раду теж на допомогу. Живі, слава Богу, що живі. Будинок культури в одному із сіл Чорноострівської громади також зазнав пошкоджень. Одні із них нам показує директорка Леся Сеник. Перше, я прийшла сюди ще під час вибухів. Я прибігла сюди, і те, що я побачила, мене довело до сліз, тому що тут було повно стекла, всі двері лежали вибиті на підлозі, підвіконники були зірвані, жалюзі були зірвані, море сміття. У будинку культури гуртки, які відвідували понад 100 дітей, не працюють. Хореографічний клас, де займалися діти танцями, наразі має такий вигляд. Практично кожне пластикове вікно зруйноване, ми його так притулили і наглухо з саморізами позакручували. Зруйнований простінок, зруйнований потолок. Зовнішні роботи по житлових будинках майже завершені, розповідає староста села Оксана Совінська. За її словами, у селі 650 дворів. Кожний із них зазнав пошкоджень. Донині у селі працює комісія, яка обстежує кількість руйнувань, говорить староста села. Були проведені артобстеження житлових будинків, де зафіксовані пошкодження. Зараз люди подали на допомогу, це і є підтримка допомога. Це і допомога від селищної ради має бути виділилася на позачерговій сесії було виділено 5 мільйонів гривень на отаку, на допомогу людям.
Ну, також є фонд, знайшли фонд, який міжнародний фонд, який ж також планує, ну, допомогти в розмірі 600 на кожного громадянина. У програмі є відновлення. Від Хмельниччини зареєстровано 1178 заяв. Усі вони наразі перебувають у статусі обробки, розповів перший заступник голови Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Нагадаю, 13 травня вночі в Хмельницькому районі після оголошеної повітряної тривоги пролунала серія вибухів. За словами Сергія Тюріна, російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого були пошкоджені будинки та інші цивільні об'єкти. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанка Лариса Вишер цьогоріч вперше на Хмельницькому міському пляжі. Подобається всім, нормально вбирають, якби ще тільки урни поставили, не знаю, чого їх не ставлять. Літом то майже кожен день, як погода, так і тут. Полюбляє засмагати на міському пляжі хмельничанка Вікторія. Каже, сьогодні відкрила сезон. Тут крутий пісочок, по-перше, є туалети, це дуже круто. Тут мутна вода, якось не дуже хочеться тут купатись. Не вистачає якихось магазинчиків, щоб можна було, до приміру, перекусити, щось собі купити поблизу. Майже 280 тисяч гривень цьогоріч візьмуть з міського бюджету Хмельницького на утримання міського пляжу, каже виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Це орієнтовно так само, як минулі роки, на утримання даного пляжу. Це прибирання його, очистка піска, підтримання в належному стані кабінок, лавочок, питних фонтанів. На даний час проводяться підготовчі роботи, обстеження дна акваторії, річки Південний Буг, встановлення буйків, огородження пляжу, встановлення спасательного поста. Слюсар комунального підприємства «Парки і сквери» Віктор Поливода ремонтує верхівки пляжних парасоль. Каже, робиться щороку перед початком сезону. Нині планує полагодити таких 6. Беремо черед, обрізаємо і заставляємо на місце, його потім прив'язуємо. І так, такий ремонт. Зиму перезимовує і він вже трохи ламається. Інженер комунального підприємства «Парки і сквери» Тарас Панасюк розповідає, які роботи виконують до початку пляжного сезону. Стартує він 1 червня. Буде проведено фарбування лавок, доставляти наразі нічого не будемо. Постійно ремонтуємо роздягальні, ломлять, б'ють кабінки. Так, поки плануємо зробити поточні роботи. Зараз проводимо косіння зеленої зони парку. Минулого тижня на пляжі культивували пісок, каже Тарас Панасюк. До кінця тижня його планують просіяти. Цього року ми придбали пляжу прибиральну машину «Пінгвін». Вона буде агрегатуватися з трактором і вона буде проходити, прочищати пісок на пляжі за допомогою сит. Це буде відфільтровуватися камінці, різні там недопалки. Плануємо хоча б два рази на місяць і просіювати весь пляж повністю. За словами інженера, у понеділок провели забір води з річки, питних фонтанчиків та піску з пляжу. Забір води буде проводитися два рази на місяць, 2-3 рази на місяць, в залежності від потреби. Десь до кінця тижня, я думаю, результати будуть уже. Як розповів Василь Кабальський, згідно з рішенням виконавчого комітету Хмельницької міської ради, міський пляж, що на лівому березі річки Південний Буг, єдине обладнане місце для купання на території громади. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Шеф-кухар хмельницького ресторану на Проскурівській Максим Поплавський та його підлеглі розпочинають приготування гігантського тартару. Головний кухар розповідає, це страва із сирої солодкої телячої вирізки. Крім неї, це ще приблизно 17 інгредієнтів. Рукола, пармезан, бальзамічна чорна ікра, соус діжон на основі французької гірчиці. А ще в'ялені помідори, копчені яєчні жовтки, корнішони, чілі перець, мариновано в буряковому фреші цибуля лотос, каперси і страусині яйця. Таку страву, каже, найчастіше замовляють в їхньому ресторані відвідувачі. Кожного дня, кожну годину, кожні півгодини навіть. Більшість людей ходять в заклади задля того, щоб спробувати те, що вони не можуть приготувати вдома. Тартар «Велет» готують 9 кухарів. Це на 7-му річницю ресторану, каже його директорка Діана Кондратюк. Ціна не маленька, вартість тартару буде близько 30 тисяч. Хотілося відсвяткувати в будь-якому разі із колективом, із містом нашим разом. Тому вирішили зробити так, щоб приміло назва нашого міста – Хмельницький.
За її словами, хотіли встановити рекорд України і долучитися до благодійності, бо страву куштуватимуть не господарі, працівники та відвідувачі ресторану, а поранені бійці військового госпіталю у вигляді бургерів, каже директорка. Ми перероблятимемо в бюфштекс і робитимемо з нього бургери. Бургери ми відправимо в госпіталь, і ми поїдемо з нашим закладом, персонал, будемо роздавати нашим хлопцям бургери, пригощати їх. Готовий тартар кухарі зважили і зміряли. Його вага 56 кілограмів 800 грамів, довжина 4 метри, ширина 80 сантиметрів. Представник Книги рекордів України Ігор Підчібій зафіксував, що це найбільший тартар в Україні. Директорка і шеф-кухар отримали дипломи. Це був і найдовший шашлик, найдовша ковбаса, найбільша котлета. Тартар ми фіксуємо вперше. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Лілія Іваневич 13 років свого життя присвятила вивченню традиційного одягу українців Поділля. Дослідниця каже, через одяг на Поділлі можна презентувати практично усю Україну. Це пов'язано з географічним розташуванням регіону. Ми оточені більшістю іншими етнографічними регіонами України, та ми від кожного етнографічного регіону ще вібрали якісь свої такі культурні моменти, свої одягові складові, тому Поділля найрізноманітніше за всіма видами цих одягових елементів. Лілія Іваневич презентувала авторську роботу «Традиційний одяг українців Поділля» відвідувачам музею історико-культурного заповідника Межибіж та його співробітникам. Працюючи над монографією «Три літа поспіль», науковиця вивчала вишивку та одяг центрального Поділля 19-20 століть, які є у музейній колекції. Говорить, ці дослідження, з-поміж інших, представлені в книзі. Праця налічує 800 сторінок, 400 з яких – це кольорові додатки з мапами, світлинами, кресленнями прадавнього крою. Насамперед мені стало цікаво в музеї історико-культурного заповіднику Меджибіж те, що тут дуже чітко презентована колекція подільського традиційного одягу і саме вишиті жіночі сорочки. Мені теж, до прикладу, подільська вишита сорочка зіньківська, так звана, вузьколокальна, яка єдина в Україні там вишивається, ось в таких кольорах, в такому розташуванні. І я радію, що люди можуть це бачити. Відвідувач музею Сергій Піскоровський каже, завдяки презентації дізнався багато нового про вбрання наших пращурів. За його словами, наразі ми спостерігаємо процеси, коли традиційною культурою України цікавляться не лише вдома, а й за кордоном. Дуже добре, що нас нарешті в світі почали ідентифікувати як українців, да? І ми, і надіюсь, тепер не будемо приїжджати за кордон. І нас іноземці питають, ви звідки, а ми кажемо, з України, вони – це Росія. Ні, і кожному приходилось кожен раз пояснювати, що ми з України, Україна – це не Росія. Нас світ буде знати, поважати і знати нашу культуру, наші цінності. Вишиванка для мене – це наша традиція. Це наша історія, це наша сила і воля. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець охарактеризував дослідження, які провела докторка історичних наук Лілія Іваневич, як науковий подвиг. На запитання чому відповідає. Вона зібрала величезну колекцію світлин, а опрацювала величезну кількість предметів, те, що показує різні сторони саме ось цієї українського подільського одягу. І, мабуть, що за останніх кілька десятиліть я не пам'ятаю ось такого фундаментального твору, який би вийшов по якомусь регіону. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.